Калюжниці, ось такі вони тут. Ну тут їх більше, я по сумі клала. Так, це в подарок якісь сокирки, щось таке. Це лунарія. Теж я вам їх там більше положила. Там дрібніші, наоборот, дрібніші краще будуть приживатися. Так, іриси сибірські, значить, дивіться, це цей раз, два, три, 4. І там ще 10 гривень оставалося, ще оцей сюди положу на 10 гривень. Значить, оці раз, два, 3. Оце ось 4. Оце віддільний сорт 5, 6, 7 і 8. Ось цей, що привезли мені. Жовтий, красивий. Так, це теж квіточка, коротше, подарок. Спасибо вам велике за замовлення.